А от у Центрвиборчкомі вважають, що для нормального проведення виборів потрібні ще й законодавчі зміни. Мовляв, закон про вибори президента застарів. Про те, що саме змінювати, пояснюють дещо плутано. Перша проблема – нові ID-паспорти. Якщо хтось із кандидатів матиме саме такий, то просто не зможе зареєструватися. Друге – закупівлі. Навіть і їх чомусь не можна провести без проблем за старим законом. Ще й нове антикорупційне законодавство створить додаткові труднощі. Тож депутатам доведеться ще й над цим попрацювати, аби вибори все ж таки відбулися.